Поет-лірик та великий революціонер – дві іпостасі китайського лідера, який побудував свою модель комунізму в країні конфуціанства. Мао Цзедун та Конфуцій – народний вождь проти філософа. Дивіться далі. Вітаю, шановне товариство. У 5 столітті до нашої ери видатний китайський філософ Конфуцій сформулював патріархальну концепцію держави. Ця концепція передбачала, що імператор, як син неба, має опікуватися підлеглими і звітувати перед небом. Чому лідера китайської компартії Мао Цзедуна не влаштувала ідеологія конфуціанства, яка була понад 2500 років державною релігією Китаю? Хто, зрештою, переміг? Поет Мао Цзедун чи філософ Конфуцій? Про це дивіться в нашій програмі. Хмари летять, як холодні сніги, гуси на південь летять в милий батьківський край. Якщо ми не дійдемо до стіни, значить не досить ми любим Китай. Ми по пальцях рахуємо тисячі лі, вітер західний дме, полотно прапорів. Ми несемо мотузки, крокуємо в пилу, щоб зелений дракон ними зв'язаний був. Пісня про великий похід. Мао Цзедун. Дослідити життєвий шлях вождя китайського народу – справа не з легких. Професор Бебек має намір влаштувати своєрідний диспут між Мао Цзедуном та філософом Конфуцієм. Чия ідеологія врешті перемогла в Китаї? Дізнаєтесь далі. Мао Цзедун народився 1893 року в селі Шаошань, провінції Хунань, в родині заможного землевласника. Вчителі місцевої школи, де майбутній лідер країни вивчав твори Конфуція та давню китайську літературу, відзначали його несприйняття китайської класичної філософії. А пізніше вже сам голова КНР Мао зізнається журналістам, що знав класику, проте не любив її. Ще в школі він почав писати вірші і категорично не сприймав насилля з боку вчителів. Тому в 13 років втік зі школи додому. Сподівання батька на те, що Мао буде допомагати по господарству, розвіялися його надмірним захопленням книжками. І коли батько вирішив одружити сина без його згоди, той тікає з дому і оселяється у знайомого студента. Суворий характер батька сприяв тому, що Мао більше схилявся до матері. Я поклонявся своїй матері. Куди б вона не йшла, я слідував за нею. В храмі спалювали ладан та паперові гроші, поклонялися Будді. Оскільки моя мати вірила в Будду, вірив в нього і я. Мао Цзедун. Проте віра в Будду тривала недовго. Цікавий факт. Мати Мао Цзедуна сповідувала буддизм, а батько – конфуціанство. Сам Мао Цзедун прагнув побудувати комунізм з китайською специфікою. В чому ж ота сама китайська специфіка, спитали ми у наших китайських друзів, і отримували дуже різні відповіді. Місто Цюйфу провінції Шандун складається на 70% з нащадків Конфуція. Адже саме тут батьківщина видатного філософа. До храму, збудованого на його честь, не припиняється потік віруючих та туристів. Конфуціанство, сплав філософії з релігією, визначає етичні норми та водночас є політичною ідеологією. Формувало світогляд китайців протягом 2000 років. Кун Сян Лін – нащадок філософа у 75-му поколінні. Зізнається, що спорідненість з великим філософом вимагає великої відповідальності. Конфуцій писав, що треба бути чесним, відповідальним, добрим до всіх. Його послідовники жили саме за цими правилами. Таким чином, на мою думку, і сформувався китайський національний характер. Конфуцій походив зі знатного роду. В молоді роки він служив чиновником у князівстві Лу, а після відставки заснував першу в Китаї приватну школу. Основні філософські погляди Конфуція викладені в його книзі «Бесіди і судження», яку вже після смерті вчителя надрукували його учні. Важливим поняттям його етико-філософської концепції є поняття «жень», «гуманність», яке розглядається як сукупність суспільних відносин людей на основі поваги до старших за віком і посадою, а також відданості своєму монархові. Конфуцій користувався великою повагою ще за життя, але офіційну підтримку його вчення отримало після 136 року до нашої ери, коли його проголосили вчителем 10 тисяч поколінь, і кожен імператор мав за
честь робити великі пожертви на рахунок храму, збудованому не Богу, а філософу. У пошуках свого життєвого шляху Мао Цзедун змінив кілька шкіл, побував в армії і взяв участь у бойових діях. Навчаючись у педагогічному училищі, він формує гурток революційно налаштованої молоді. Тоді з'являється його перша стаття в журналі «Нова молодь». Поступово він стає на марксистські позиції. Проте політична теорія Мао Цзедуна полягала в орієнтації не на пролетаріат, а на революційне селянство, що відповідало структурі китайського суспільства середини 20-го століття. Ще однією характерною рисою маоїзму була ставка на національні традиції хань – народу, який складає більшість сучасної китайської нації. Справа в тому, що китайський марксизм Мао Цзедуна – це не якийсь там винахід. Справа в тому, що його основні постулати маоїзму, вони будуються на вченні Сун Яцена, першого китайського соціаліста, який відстоював і націоналізм, і народовладдя. Тобто ці от три кити, на яких, власне, будується маоїстська ідеологія, вона суто китайська, вона жодним чином не є західною. Вона позбулася західного впливу, скажімо, як в той період не позбувся цього впливу такий канонічний ленінський і сталінський марксизм. Мао Цзедуна завжди приваблювали люди мистецтва. Зокрема, його третьою дружиною була колишня кіноактриса Дзян Цин, котра на правах першої леді активно втручалася в питання китайської культурної політики. Саме вона стала однією з організаторів так званої культурної революції і виступила з критикою філософської концепції Конфуція. Можна уявити, що Мао Цзедун, коли в роки культурної революції боровся так званим феодальним звичками, традиціями, що він автоматично відкидав цей колосальний спадок в китайській історії, в китайських політичних традиціях. Ні. Він намагався адаптувати старовинні, стародавні китайські традиції з модерном. Але модерн все ж таки був теж трохи зіпсований марксизмом-ленінізмом. Тому Мао Цзедун пішов, так би мовити, серединним шляхом. Він, власне кажучи, адаптував сучасний марксизм-ленінізм до суто селянської ідеології і китайських традицій. Чи можна нинішній економічний успіх Китаю пов'язати не лише з правильно визначеним шляхом, а й світоглядною основою конфуціанства, яке формувало унікальні риси китайського народу протягом 2000 років? Чому Китай досяг таких успіхів? Я гадаю, розгадка криється в рисах характеру самих китайців, які спираються лише на факти. Китайці не лише використовують досвід інших країн, але й оцінюють свої можливості. Наприклад, в Китаї існує така приказка. На півдні ростуть смачні апельсини, але якщо пересадити їх на північ, де не той ґрунт та клімат, вони виростуть не такими смачними. Тобто весь світовий досвід китайці співвідносять з власними можливостями і ще вони дуже працьовиті. Майбутнє Китаю викликає стійкий оптимізм. За темпами зростання ВВП Китай посідає одне з перших місць, а за обсягом експорту – перше місце у світі. Китайці ставлять перед собою конкретні цілі. Наприклад, на останньому з'їзді було вирішено до 2050 року стати заможною державою. Очевидно, що працелюбність, дисципліна та оптимізм допоможуть китайцям досягти своєї мети. Хай тисячі квітів цвітуть, весняний святковий салют. Хмаринок пливуть острови по синьому небу ріки. Розсипані в полі рукою, у злагоді квіти з собою. У сварах немає краси, приречені квіти цвісти. Мао Цзедун. Аналіз заочного диспуту Мао Цзедуна і Конфуція, на думку професора Бебека, завершився все ж на користь філософа. Як вважає Валерій Бебек, китайські комуністи, навіть критикуючи конфуціанство, фактично використовують у процесі державного будівництва КНР тисячолітні китайські традиції, модернізуючи їх за власним баченням соціальної держави. Китайці люди раціональні, але схильні до мистецтва і поезії. Свого часу Мао Цзедун писав, на білому листі можна писати які завгодно нові красиві іерогліфи. Але поет Мао Цзедун на своєму власному досвіді переконався, які б нові красиві іерогліфи не писали китайські політики, все одно китайська цивілізація рухається шляхом Конфуція.